Milí diváci, chceme vás privítať v našom kostole Uspenia svätej Panenky Márii v Domaninciach a pozývame vás si poslechnúť náš chór zakarpatský a príjemne stráviť chvíľku tých tradičnej hudby a piesni našich domaniniec, našej Natálii Peti Potapčuk. Ona tiež akože pochádza z našej maličkej dedinky Domaniniec a prajem vám príjemné počúvanie. Služba ide a ja píšu stichy. Šo v stichách mojich, Bože, môj znaješ, to prostě rozmíci. Naučí mene Bože písati, малювати життя писанки і дозволь мому серцю співати лен достойні тебе співанки. Oh.
темінь на дворі, когут годинка, стара новинка, тріски, огинь, послідні швабли, тепло у хижі, дай Боже сили, дай красний день. Христос воскрес! Перше виступає в такій прадідівській історичній будові, церкві. І особливо, знаєте, дуже трепетно, і особливо дуже відповідально виступати мені в цій церкві, тому що, знаєте, я із самого раннього дитинства чула тут ті дзвони, які дзвонили все тут. Я в керті ходила маленька і кожен дзвін на кожну службу. І в мою ту церкву ходили моя мама, мої батьки, мої діди, мої прадіди. І мені дуже хотілося в нашій церкві Доминицькій виступити, і щоб ми з таким гарним